сегодняшний. Передаю слово модератору. Кто у нас модератор? Я хотела сказать, еще сегодня избралась в чудовую народу на Трампе. Вся презентация громадского телебачення вместе Чернігові. И хотела надать слово Сергею Засилі, голові громадської організації громадське телебачення вместе Чернігові. Перше слово. Друзі, щиро дякую вам всім, що сьогодні вас дійсно так багато. Це дійсно дуже важливо як для нас всіх, так і я думаю, що для суспільства теж. Але як я вже говорив, що дійсно зараз для нашої країни дуже важкий час, і ми, як засоби масової інформації, зараз повинні зробити все не тільки для того, щоб ми для наших українців висвітлювали ті події, котрі в нас є, але в нас є ще другий фронт, котрий ми не задіювали, ми ще нормально не працювали за кордоном, тобто в Росії. І тому я просто хотів вас, в мене буде до вас всіх дуже велике прохання, те, щоб ми змогли зробити якомога більше для того, щоб люди в Росії дійсно дізналися правду з приводу того, що коїться у нас в Україні. І щоб ми всі злагоджено працювали, тому що це дійсно наше слабке місце, а то вже йде дуже багато місяців, і ми досі не можемо скомпонуватись для того, щоб досягти тої мети, котра зараз є найголовніша. Просто доставити правду туди, де вона повинна бути. Але я дуже багато говорити не буду. У нас є сьогодні дуже великі гості. Це Юлія Банкова і Роман Скрипін. Так, тому я хочу передати слово Ромі. Роман, будь ласка. Ну, так все серйозно. Я розумію, що АТО війна у нас, не АТО вже давно. І говорити про якісь речі, як ми звикли на громадському, знаєте, неформально дуже. Ну, сам формат у нас сьогодні такий, що дуже формально, там, значить, преса, тут ми сидимо і маємо ніби про щось говорити таке дуже серйозне. Я, напевно, почну з того, про що сказав Сергій. Для чого задумувалося громадське? Воно задумувалося для того, щоб зробити зміни в медійному просторі. Ну, от, першочергово. Тому що воно є, власне, знаєте, тим фактором, який вплинув, я переконаний, що вплинув, у нас, звичайно, досліджень глибоких маркетингових немає з цього приводу, але той фактор, який вплинув на перебіг подій в медійному просторі. Тобто та річ, яка може впливати на великі медіа, які змушені зважати, що є дійсно незаангажована журналістика. Оскільки у нас нема власника, у нас взагалі, як сказати, життя нас ставить перед тим, що для нас багато речей є незвичні. Тобто ми всі звикли працювати на традиційних медіа, там, де є власник, де є менеджмент, а тут сам собі господар насправді. І часом стикаємося зі своєю старою звичкою, що мусить бути хтось головний, найголовніший, хто скаже, як треба. Але насправді дуже багато речей ухвалюється тут колегіально, колективно. І у нас на першому часі була боротьба з колективним хтось, такий цей хтось, який мав би прийти і щось повирішувати. Хтось зробіть, ну це було звернення в нікуди. Так? Тобто персоніфікація, відповідальність та річ, яка, очевидно, стала для нас випробуванням, яке ми пройшли. І тепер ми сильніші набагато, хоча в деяких речах для нас є досить багато несподіваних речей. Зрештою, після того, як медійний ринок змінився, я маю на увазі, він став вільний, люди почали говорити, наші журналісти і колеги почали говорити принаймні правду на інших телеканалах, але це зараз не виключає війни олігархів, а ми не є такими заручниками, ми незручні для всіх, власне. І такими маємо далі лишатися, тому що в чому є місія громадського, як і суспільного мовлення, тобто ці речі можна тепер розрізняти, це бути певним орієнтиром, напевно, на медійному полі, що як діє журналіст, коли в нього немає власника, який походить з власних політичних і бізнесових інтересів. Тобто ми все одно будемо лишатися таким орієнтиром в медійному полі. І, звісно, будемо сприяти для того, щоб було створено в Україні суспільне телерадіомовлення, хоча це процес непростий. Але зараз ми будемо лишатися все одно громадським, оскільки ми обслуговуємо, якщо так можна сказати, місія наша служіння, в тому числі служимо громаді. Тобто в широкому смислі. Ми слухаємо людей в першу чергу, звертаємося до людей, розповідаємо про те, як люди живуть,
як живуть політики, істеблішмент, нас надзвичайно мало цікавить, я думаю, що ви помітили це по ефірах наших, як власне і зацікавлення цих людей нас теж мало цікавлять. Ну, вчора, можу поділитися враженням, приходила Ірина Довгань, оця жінка, яка зазнала тортуру Донецьку, яку прив'язали до стовпа в центрі. Ви боїтеся проти випроковки? Ось, то вона відверто і щиро, тобто здавалося б, людина живе в Ясинуваті, і от вона несподівано стала героїною там телеекранів, перших шпальт газет, інтернет-видань. І вона вперше потрапляє на ток-шоу, тим більше таке божевілля, як там Шустер щотижня. Після того вона ділиться враженнями, що вона не розуміє тих людей, які приходять в цю студію, мається на увазі політиків. Вона реально говорить про те, що це люди, які з іншого життя, у них зовсім інше життя. І в цьому можна погодитися з нею, що дійсно наша мета далі впливати на тих людей, які мають нам служити, яких ми не маємо на роботу. Якщо сказати більше, то для нас несподіванкою стало розростання громадського по регіону. От сьогодні у нас чергова презентація, якщо це можна так назвати, презентацію в Чернігові, але до того відбулися в Черкасах, в Кременчуці певні заходи, і далі воно все росте, як гриби після дощу, насправді. Я прорахую всі міста, де в нас є локальні ініціативи, це Чернігів в першу чергу сьогодні, тому що треба віддати належне. Черкаси, Кременчук, згадані Одеса, Донецьк, Маріуполь, Луцьк, Полтава, Кривий Ріг і Запоріжжя. Тобто ось така географія, причому тут слід зауважити, що ми не інспіруємо створення громадського десь локального як ініціативи. Тобто воно створюється знизу, власне, як і наш проєкт, який теж виник знизу, нас ніхто не інспірував, нам ніхто не доручав називатися громадським. Така була ініціатива 8 журналістів. На сьогоднішній день в проєкті у нас, відповідно до, бухгалтер точно знає, відповідно до відомостей по гонорарах, кажуть, що вже близько 60 людей, які в більшій там, або меншій мірі приймають участь у тому, що роблять цей проєкт. Якщо порахувати з усіма локальними ініціативами, то це вже набагато більша армія, яка виростає просто на очах. Що з нею робити, ми не знаємо, чесно кажучи. Я відверто скажу. Тобто далі будемо вирішувати це питання. Те, що локальні ініціативи з'являються, це дуже добре. Тому що те, чого бракує українському суспільству, це спілкування поміж собою, поміж різними регіонами, навіть на рівні певної громади, чим є Чернігів насправді. Та? Чому я про це говорю? Тому що давайте візьмемо муніципальні медіа, які існують, там, або так звані державні, або муніципальні. Зазвичай це що? Це офіціоз, це чиновники показують, скільки вони зробили корисного для виборців, ніби вони звітують в такий спосіб. І, в принципі, чхати вони хотіли далі на думку громади. А справжнє громадське, воно має обслуговувати інтереси громади. А чи чули тут коли-небудь, обговорювали в Чернігові інтереси громади, що треба в місті робити? Я глибоко сумніваюся, так само це відбувається в усіх обласних центрах, навіть в менших містах. Тут різниці немає. Коли громада почне говорити поміж собою, це буде реальною силою, яка потім впливає на те, кого обирають мером, кого обирають до міськради. Як ці люди, яких ми обираємо, вони дотримуються своїх зобов'язань, обіцянок, і наскільки вони дійсно служать інтересам нас, простих людей, які живуть в цій країні, які її роблять день у день. Не крадуть гроші, а власною сумлінною працею створюють завтрашній день і вірять в краще майбутнє. От, власне, я так от сказав, що в цьому є величезна користь. І реально, що ми цю мережу з локальних ініціатив, очевидно, будемо розвивати, спиратися на неї. Це не дуже дорого, насправді, якщо говорити про фінансову частину, тому що телебачення на сьогоднішній день, воно є у нас кожного в кишені, якщо у вас є телефон. Ви тримаєте телебачення в руках уже. Там. Просто про це теж чиновники не здогадуються, що власне можна зняти ролик на телефон і його там і змонтувати, а потім викласти там же в мережу. Це вже є телебачення. Тобто та річ, яку насправді бояться чиновники, коли вони. Тепер вони вже роздупляються, я перепрошую за слова, коли вони бачать гаджет, яким знімають, то вони розуміють, що це. Стоп, це ж така камера. Вони раніше боялися таких великих камер. Тепер вони починають боятися телефонів. Це добре. Тому що телебачення в кожного в руках, головне бати бажання, і ви маєте вже зміну на завтрашній день. Тому що те, чого не відбувалося в нашій країні,
нас завжди боялися брати на себе відповідальність за певні дії. Власне, створення медіа нових, які не є контрольовані там певними колами або політиками, це є вже крок в майбутнє, і причому це крок дуже суттєвий, і який покладає величезну відповідальність на тих людей, які беруться за цю справу. Ну, зокрема, от громадське в Чернігові, ну, я думаю, що теж будуть тривалі розмови, багато розмов, як це робити, а що ми можемо зробити, а що не можемо зробити. Не знаю, в Полтаві просто зустрічався теж з локальною ініціативою. Ми сиділи до 4 ранку, і з 23 години до 4 ранку я їм розповідав, що таке громадське, в чому його суть. Не завжди є розуміння, та? Що це служіння, це не красивий бренд, який там вийшов на ринок, і тепер на ньому можна заробляти гроші. На цьому гроші не заробляються. Можна лише придумувати схеми, як утримувати ці штани на собі, щоб вони не впали. Але це не та річ, на якій ми збираємося заробляти мільйони і потім ділити ці гроші, тому що не в цьому є суть громадського. Ну і Юля Банкова, я багато що розказав з того, що ти планував. От, я можу просто годинами говорити про громадське. І там, до таких от прес-конференцій я, чесно кажучи, не звик. Ну, але я з радістю потім відповім на ваші питання, так само, як і мої колеги. Зараз Юлія Банкова, вона у нас займається, власне, це куратор мережі. Тобто вона не замовляє матеріали там от в різні міста, а вона координує цю всю діяльність, вона знає специфіку, може розповісти специфіку кожного регіону, і вона може розповісти, які є проблеми, можливо, з часу, нехай, або які є несподівані. Ну, хотіла почати з того, що Рома вже сказав, більше ніж половину того, що я мала би сказати, вже розказав. Насправді це так, це була несподіванка, що почала розростатися дуже мережа, оскільки ми коли ще рік тому, чи це вже 2 роки, коли ми сиділи ціле літо і там планували, думали над цією місією, над цілями, над стратегією. Рік ми, може, здається, вже ціла вічність. Ми тоді навіть боялися підійти до питання, ну так, ми передбачали, що потрібна буде регіональна мережа, доволі якісна, в кожному регіоні хотілося б мати своїх кореспондентів, але ми якось так все відкладали, давайте спочатку ми собі вже якось міцно закріпимося, а тоді вже будемо думати про регіональні якісь локальні ініціативи, тому що це дуже велика відповідальність, треба шукати людей, і ми якось навіть не бралися за це. А потім раз, і почали вони самі по собі якось з'являтися, і треба було щось там робити. Ну, написали партнерську угоду, ну, треба було оформити, якась, знайти форму співпраці, вирішити, яким чином будемо працювати з регіонами, і це все так, само собою, якось швидко нас підігнало, і ми змушені були починати вже це. Спочатку, якщо не помиляюся, звався Кременчук, якось так вони... Бадьоро, так, з'явилися. Потім Черкаси, і, ну і так далі. Рома вже переназвав ці регіони, з якими ми співпрацюємо. Партнерські угоди в нас підписані, сьогодні це третій регіон, з яким ми підписуємо партнерську угоду. Найближчим часом це вже буде, ми чекаємо там просто реєстрації громадської організації в Одесі і на Волині. От, трохи хочеться розказати, що означає ця партнерська угода, тому що це партнерська угода, це не є якийсь філіал громадського чи корпункт громадського в регіоні. Це просто партнерська угода. Це означає, що громадське Чернігів – це повністю автономна, повноцінна, самостійна громадська організація, яка самостійно заробляє гроші на своє існування, яка відповідальна за всі свої матеріали, за всі свої вчинки, за все, що розміщується на їхніх каналах, там, в соцмережах, в Ютубі, на сайті. І передусім, я завжди всім кажу, коли ми починаємо співпрацю там з будь-яким регіоном, що ваша перша мета – це працювати на регіон. Ми знаємо, яка в нас проблема зі ЗМІ, Рома вже теж згадував, в областях України, більш-менш нормально на загальнонаціональному рівні, якийсь є розвиток, якісь є там варіанти, можна перемкнути кудись, почитати щось інше, але якщо йдеться про локальні ЗМІ, то тут є велика проблема. Ця ніша абсолютно не заповнена, тому я завжди всім наголошую, що ваша першочергова місія – це забезпечити інформаційні потреби регіону, якісно надавати людям інформацію. Тому, передусім, ви працюєте, звичайно, на Чернігівську область, але в партнерській угоді йдеться про те, що, ну, що означає, власне, це партнерство. Ми передаємо право на користування нашим медіапакетом, тобто це графіка, ну, титри, заставки наші або в нашому стилі.
Це ми надаємо, створюємо найближчому, вже я сподіваюся, найближчому майбутньому, це буде розділ на нашому сайті, де буде кожен там громадське, там Чернігів, громадське Волинь, буде в кожного своя кнопка, і там буде, ми зараз вже розміщуємо ці всі матеріали, але буде розділ спеціальний. Ми, звичайно, поширюємо у своїх соцмережах. Так само ми працюємо, у нас спільні цінності. Ми працюємо за однією редакційною політикою, я всім надсилаю нашу редакційну політику. Зараз ми її трохи переглядаємо, перепрацюємо, але від початку ми працювали, нас Наталка Гуменюк наша підігнала під українське законодавство, під українські реалії стандарти редакційні BBC. У нас є ці 100 сторінок редакційної політики, 103 сторінки так, редакційної політики, які, ну, я сподіваюся, що в регіонах читаються, те, на чому я наголошую, щоб передусім ви прочитаєте ці стандарти, якщо вони вам підходять, ми починаємо співпрацювати. Ось, тому це спільні цінності, ну, у нас є стратегія наша, яку теж всі читали, всі бачили, і ми працюємо за спільними редакційними стандартами. Що ще важливо сказати? Ні, ну, я додам, просто, що важливо, що це партнерство, воно, як вам сказати, це просто намагання зібрати всі локальні ініціативи під однією парасолькою, тому що те, що ми можемо дати, ми дамо обов'язково там своїм партнерам в регіонах. Зокрема, тут Юля згадала, це стосується оформлення графічного. У нас є дизайнер, який зробить заставки, скажімо, і будуть вони озвучені відповідно до всіх вимог оригінальною музикою, а не там якусь, знаєте, як там на радянському телебаченні навіть робили заставки. Там міжнародна панорама, це, ну, мало хто знає, що це відома пісня одного гурту або там кінопанорама, хто там з Радянському Союзі жив, ви пам'ятаєте, що це Мірей Матє, в принципі, співала. Ну, вкрали музику і вкрали. То ми не крадемо, там у нас є композитор, він, правда, в Німеччині живе, то робиться дистанційно і безкоштовно, тобто забезпечує музичним оформленням. Те саме стосується фінансової, можливо, підтримки, тому що так вже сталося історично, що ми більше спілкуємося з донорами, які готові підтримувати незалежні медіа в Україні. Ну, щоб ви розуміли, донорська підтримка – це не те, що значить назавжди. Це зазвичай якісь стартові гроші на техніку, ну, здебільшого, і на якісь дуже необхідні речі. То донори кажуть, де ваша мережа, покажіть пальцем, хто у вас там є, ваші партнери. Так, ми надсилали лист для донорів, у нас є спеціальний лист, якому, ну, тому що дуже багато донорів запитують, от у нас ці просять гроші з такого-то регіону, називаються громадські, чи ви справді з ними співпрацюєте? Траплялися ситуації такі, що прикривалися назвою громадське, не мали ніякого відношення там до нас. Ну, я не буду місто вказувати, але там написали листи, там одна пані написала, що зі мною знайома, я її ніколи не бачив в житті. Тобто є намагання на цьому комусь кудись залізти та й взяти грантові гроші, а потім не нести ніякої відповідальності, нічого не зробити. Тут, власне, ми будемо координувати цю мережу з фінансової точки зору, допомагаючи локальним ініціативам. Ця допомога не є, знову таки, багато мільйона, але, ну, кожна копійка в кожному регіоні, вона дуже важлива. В чому ще є важливість цих регіональних ініціатив? Нарешті, я перепрошую, це позбавлення комплексу меншовартості і провінційності. Тому що якщо цей перелік взяти, та, то всюди є люди, які, ну, вони, ну, я не знаю, це не є, знаєте, от зазвичай, коли приїжджаєш, ну, це у вас в Києві там, а от у нас тут, ну, що у нас? У нас тут нічого. То ці люди, які представлені цим регіоном, вони так не думають, слава Богу, і вони роблять подекуди речі деякі ліпше, ніж ми можемо собі в Києві зробити. Тобто, ну, ця креативність, вона виходить у продукті готовому, який цікавий по всій Україні. Це теж те, чого не відбувалося. Тому що, якщо подивитися, знаєте, мандруючи Україною там і перебуваючи в цих містах, вмикаєш локальні канали, місцеві, ну, традиційні медіа, телеканали. Ну, це називається аджлобство, одні неудобства. Коли реально це виглядає, ну, такий сільський клуб, щось, телекамера. То громадське позбавлено цих всіх обтяжуючих обставин, умовно кажучи, тому що ми дуже гнучкі і дуже мобільні. Тобто у нас студія може бути тут, а може бути в іншому приміщенні. Нам не треба щось таке грандіозне, велике. Я ще раз підкреслюю, що там телебачення в кожного в руках вже на сьогоднішній день є. І тут лише питання смаку, як ви це покажете. Можна зробити з надзвичайних речей надзвичайні речі. От, власне, це теж є такий потужний сигнал, що ми позбавляємося комплексу
провінційності це важливо з точки зору європейської спрямованості, тому що в Європі такого немає, що там, та, там це у вас там в Берліні, а у нас тут в Гамбурзі взагалі. Ми ж не столиця, там такого нема. Тобто, там досить потужно розвинуті медіа, рівномірно навіть найменший регіон, він має нормальні телеканали, нормальні медіа, які забезпечують необхідність громади, в першу чергу. І вони не думають, що ми маленькі, тому нічого не варті. Насправді, кожна людина в цій державі варта чогось. Так що тут ми вдолаємо ще один бар'єр мережею, і це теж позитивний момент. Я хочу сказати, що це не завжди професійні журналісти. Це добре. І це добре. В багатьох регіонах це просто громадські активісти, які там, ну, це не є люди, які журналістикою заробляли собі на життя, як на багатьох телеканалах, там вони готові десь працювати, аби була зарплата. Це люди, громадські активісти, для яких там є в першу чергу якась вища мета служіння, які завжди якоюсь такою діяльністю займалися. От і тепер вони хочуть розвивати саме це. Тому ми іноді будемо, один тренінг у нас вже такий був, коли приїжджали люди, які там іноді мало що знають про журналістику, але мають бажання, можуть знімати, мають якісь мінімальні засоби для цього. І ми завжди готові допомогти, показати, навчити, щоб якось покращити якість, щоб ознайомити там з елементарними журналістськими стандартами, і вони працюють не гірше, ніж професійні журналісти, які там багато років вже в традиційних ЗМІ. Та іноді традиційна журналістика шкодить насправді. Тому що навіть у нас, в процесі нашого там встановлення, це за останній час рік, то ми побачили, що в нас з'явилися такі формати, які не притаманні класичному телебаченню. Тобто у нас навпаки немає там класичних сюжетів з начіткою, потім десь синхрончик і ще щось. У нас більше такі полотна виходять, які відзеркалюють просто життя без зайвих коментарів журналістів за кадром. І це якраз те, що не довелося нікому пояснювати з регіонів, якось всі автоматично цю хвилю підхопили, і ні в кого не виникало питання, що там треба якусь начітку, що має бути. Жодного матеріалу у нас немає схожого на той, який ви бачите на телебаченні. Тобто це люди, які автоматично розуміють, що це має бути якось життєвіше і природніше. Зараз, звичайно, переважно тематика репортажів з усіх регіонів – це Волинь, Одеса, Кременчук, Чернігів. Переважно це тематика АТО. Це люди, які повертаються з зони АТО, це люди, які йдуть в зону АТО, це волонтери, які там допомагають. Але, звісно, що життя триває, в кожному з цих регіонів щось відбувається. Відбувається якісь там зміна влади на місцях, відбувається щось хороше, нехороше, і це також хочеться бачити. Тому хочеться, щоб ви висвітлювали не лише. Я розумію, що сил зазвичай ресурсів і людського ресурсу, і технічного в регіонах поки що недостатньо. Це зазвичай двоє там троє людей, які мають якийсь планшет і комп'ютер для того, щоб змонтувати один. Але будемо намагатися розвивати, і хочеться безумовно показувати життя в регіонах ширше, що воно триває, воно не тільки обмежується війною. Начебто все. Друзі, у мене є декілька сюрпризів для вас всіх сьогодні. Ми сьогодні не могли з порожніми руками до вас прийти. І у нас є сьогодні маленька презентація. Команда громадського Чернігова зняла свій перший матеріал в зоні АТО. І сьогодні ми б хотіли вам би запропонувати тізер цього матеріалу. От, хлопці вам всім передавали привіт. От, і вони всі живі, здорові. Ну і прошу на екран.
маленький коментар. Ми цей матеріал робимо російською мовою. Ну, заставки і титри – це не просто так. І передача розповідає про наших хлопців Чернігівщини області та хлопців, з якими вони служать з інших областей, про те, як у них, власне, йдуть справи в самій зоні. Чому російською мовою? Тому що ми хочемо портувати ці матеріали на Росію. І хочемо там показувати, ну, дійсно те, що, ну, не якусь там правду, а дійсно те, що ми приїхали і побачили там. Там справжні люди, у них справжня доля. І дійсно вони кажуть вже дуже багато правди, тому що деякі з них по спілкуванню вже не на камеру зізналися, що вони навіть, ну, власне, ну, вони вже готові, що вони можуть не повернутися додому, але вони будуть стояти до кінця. Тому я маю надію, що дійсно буде дуже багато людей, котрі захочуть, ну, власне, і ознайомитися з нашими передачами, і побачити цих людей, і їхні долі, і це, думаю, буде цікаво. Але мені дуже приємно те, що деякі журналісти, котрих, ну, зараз тут немає, і котрі зараз будуть виїздити в зону, і навіть їхні сім'ї не знають, що вони, власне, там працюють. І ми зараз будемо намагатися зробити все, щоб забезпечити максимальну безпеку для наших журналістів там. Ну, Юля не дасть брехати мені, що в зоні АТО працює дуже багато журналістів громадського. Зараз можна перерахувати. Мусив Мустафа з нами сьогодні приїхати. Ми його вламали. Але він втік в Донецьк з Богданом. В Маріуполі зараз у нас Наталка Гуменюк під Слов'янську, Мацука і, ну, громадські Донеччини. Шість людей зараз. Ну, так. Ну, ми насправді, ну, про у нас є Саша, наш продюсер масова, яка тримає з усіма цими людьми. Кожного дня там у нас є правило, що вони відписуються, відзвонюються їх, щоб вона там через кожні там кілька годин, наприклад, якщо це дуже небезпечне місце, і так само із журналістами з різних інших масів, які там перебувають, вони повинні відписатись, віддзвонитись, що з ними все нормально, де вони і як у них справи. Ну, тобто кілька разів на день обов'язково відчитуватися, де як і що, щоб всі були спокійні. Ну, дійсно, але, ну, наприклад, та ціль, котрі ми зараз перед собою ставимо, вона у Чернігові, це висвітлення подій на нашому кордоні, висвітлення подій, що зараз коїться з нашими хлопцями там в зоні АТО. І це, ну, це такі довгі цілі, але є ще декілька, котрі дуже зараз, ну, хвилюють, ну, власне, і мене, і нашу команду. Це, по-перше, те, що в суспільстві почалася така собі погана тенденція дегуманізації. Тобто, коли з'являються люди, котрі радіють трупам навіть ворогів. І це дуже погано, тому ми повинні зараз працювати, ну, із цим питанням, це по-перше. Ну, а по-друге, те, що ми повинні зараз, ну, народити цю стратегію. Дуже багато зараз інформації, і час зараз дуже швидко летить, все дуже швидко змінюється. Ми повинні зараз адаптуватися, як, звісно, і наша країна. Тому і, власне, це все, що трапилось у нас в країні, це насправді такий головний сигнал того, що в нас досі немає громадянського суспільства. І громадські ставлять за ціль, щоб ми могли сприяти такому собі соціальному інженірингу, щоб, власне, давати, ну, запустити оцей от процес у людях, щоб вони, власне, могли думати не телевізором, а власною головою. І коли вже ми зможемо це запустити і зробимо цей критичний відсоток свідомих людей, то, власне, і всі проблеми в суспільстві і в країні будуть вирішуватися набагато швидше. Ну, я, власне, ну, дуже багато працюю у засобах масової інформації, і всі проблеми не в тому, що у нас там хтось краде гроші чи хтось поганий, тому що просто суспільству, ну, просто начхати на те, що коїться, і поки, ну, вони не отримають, ну, своїх дітей, чи поранених, чи, не дай Боже, вбитих,
вони не будуть над цим замислюватися ніколи. І всі ці гріхи по копійці склалися в велику банку, і банка просто луснула. І ось ми зараз маємо те, що ми зараз маємо в суспільстві. Тому ми, власне, будемо просувати цю філософію і будемо робити все від нас залежно, щоб війна закінчилася якомога швидше для всіх. Я буду підписав вже, але справа в іншому. Сергій так плутано говорить, ну багато насправді, якщо щиро, але ну так сталося. Але просто він говорить про цінності, та дійсно, тому що ми опрацьовували над під час стратегічної сесії цінності, якими ми керуємося. І тут в розпач би я не впадав, ти там говориш, там немає громадянського суспільства. Та є, воно народжується, воно просто тут кожен один одному руку. Ти коли подають, вже добре. Ну просто, ну так, це правда, тому що всі бояться, що я один зроблю. А кожне сказане слово в ефірі або не в ефірі, або на відеоматеріалах, воно ну, не губиться, тому що воно далі працює, розумієте. Це головне його сказати, наважитися сказати, деякі речі важливі. Вони дуже прості, знаєте, і тому. Тут нема складнощів. Вам подалі треба просто йти вперед, йти і не думати, що все погано. Будемо тому, що кожен ваш крок, він породжує 10 нових кроків. Кожне ваше слово, воно породжує 10 нових слів, інші люди будуть говорити. Так що в цьому є, в принципі, коварний замисел громадського. Чи змінювати суспільство, це правда. Це у нас один з... Тобто, головна місія на себе звучить, ти мене питала в дорозі. Створення інформаційного простору для сталого розвитку суспільства. Тобто, що таке сталий розвиток, це прогрес. Це постійно рухатися вперед. Це не жити цінностями минулого і не консервувати те, що от здавалося, воно вам дороге і шкода викинути. Тобто не боятися позбавитися старого і рухатися вперед, розвиватися і брати на себе відповідальність. Ну і плюс найвища цінність у нас – це довіра аудиторії. Як тільки ми, звичайно, схибимо, то нам довіри не буде, і гріш нам ціна в такому випадку. Ми це теж прекрасно розуміємо. Ну що, тепер питання-відповіді чи питання, я? Питання, шановні. Ні в кого нема питання. Гості, запитання. Нема. Нічого о, нема. Лекція така була. Романе, Сергій, по-перше, питання ваше ставлення до цієї акції Ice Bucket Challenge, до цього флешмобу. Тим більше, що Сергій вас викликав, зняв про це короткий. Так якби сам Сергій викликав. Громадський Черкас ціле громадське викликав, розумієте. І поки тепло, треба, очевидно, виконувати цей наказ. Але, в принципі, ну, в мене ставлення подвійне, тому що це забавка за великим рахунком, яка допомагає зібрати більше коштів. Тому що всі, хто там збирав гроші на допомогу військовим або на допомогу хворим дітям, то вони самі свідчать, що збільшилися надходження. Можна просто в інший спосіб допомагати, не обов'язково обливатися холодною водою. Знаєте, ну, забавка є забавка. От мій друг, він взяв, прийняв виклик, нікому я не передав. Але все, що там треба було, зробив. І це, ну, тому що бавитися в такий час важко, ну, неправильно з одного боку, а набагато корисніше не обливатися водою, робити конкретні справи в щоденному режимі і не афішуючи це. Тому що афішування, воно часом нагадує досить таке схиблене уявлення про реальність. Ну, в одному з міст, на ім'я Полтава, там є місцевий кандидат в мери, який навіть заснував фонд імені себе на допомогу бійцям АТО. Про що я сказав, що ліпше б він одяг на себе білий халат, пішов в шпиталь і поносив би утку просто, а не робив би фонди. Ні, гроші хай дає, звісно, але хай зрозуміє, що таке життя. Тому що просто створювати фонди і просто обливатися водою, там, сміятися. Ну, тому в мене подвійне ставлення до цього. Знаєте, викликав, ну, хай білє. У нас два там не стоїть. Ні, мокруха і пізніше. Там шивки і пізніше. Шановні колеги, ще запитання. Чисто технічні моменти хочеться дізнатися. Тобто ваша платформа, це соцмережі, Ютуб і, ну, сайт, так, і все. Перспективи отримання ліцензії, вийти на дійсно намовлення як громадське телебачення, як просто розповідати. Ви
зачепили зараз таке глобальне питання. У нас в стратегії на 2-5 років було якраз розробити, зробити всі умови, щоб вийти на ліцензію якусь отримати. Через 2-5 років після початку це в громадського. Тому я вже, але в нас насправді ми саме громадське підписував, там у нас є теж якийсь зразок документу. І ми не проти, щоб там, наприклад, наші матеріали брали і транслювали на там Зіків свого часу, транслював 24-й канал. Коли всім було зручно, тоді транслювали. Так, хто хотів, той брав. Ну, тобто є зразок угоди, коли там телебачення, навіть там, ваші якісь місцеві ЗМІ можуть брати і транслювати. Це не проблема. Хто хоче, будь ласка, якщо це цікаво. Я можу докладніше відповісти на питання, але воно дуже глобальне. Насправді, тобто, чи хочемо ми мовити як традиційні медіа, ми можемо це робити. Чи хочемо ми цього, ну, не знаю, сказати, що це палке бажання, що от ми втрачаємо мільйони-мільйони глядачів, ну, можливо, втрачаємо. Але це питання фінансів, тому що будь-яка ліцензія і будь-яке мовлення, воно стикається з питанням поширення. Ми пішли від зворотного, що таке мовлення через Інтернет через YouTube, це називається відсутність взагалі необхідності вкладатися в це. І тому і відсутність ліцензування, вона нас убезпечила на той момент від впливу ззовні. Розумієте, коли нас запитували, а ви ж брали ліцензію? Вона це раді з питань телебачення радіо, ми кажемо, ні, не брали, а нашу. В інтернеті не мовлять по ліцензії. І це дуже дивувало чиновників, що з'явилося медіа, яке не треба пропускати через дозвільну систему. Ми ж не є засобом масової інформації, ми є громадська організація досі. І все. Просто називається телебачення. Так. Слово телебачення, воно магічно впливає на чиновників. Вони, знаєте, такі круги в очах починають телебачення. Все. Але так, в принципі, ми поза дозвільною системою в цій державі. Доки вона, ну, така, яка лякає всіх. І наша мета була, зокрема, зробити умови для того, щоб це всіх не лякало і щоб можна було нормально собі, я не знаю, зробити умови для розвитку системи, в якій би це от отримання цієї ліцензії так не лякало і не узалежнювало. Тож, коли ви мовили там на першому національному, на 24-му, коли була потреба дійсно в оперативних матеріалах, вас туди запускали, ви там були, зараз вас там немає, чи ви все ж там присутні? Деякі продукти є, деякі продукти, деякі програми. Вони є, тобто це вважається спільне виробництво. В цілому ми говоримо і надалі в першому національному весь продукт, який ми робимо, беріть на здоров'я. Тобто, безкоштовно, так? Не в прямому ефірі, а навіть в запису, звісно, безкоштовно. Ми ж громадська організація не прибуткова. Та що вони можуть заплатити? Вони нам платять роялті 12 гривень за той продукт, який вони отримують. Але тут політичний момент. Ви розумієте, що коли це було доцільно, необхідно, то брали в обсязі навіть більше, ніж 6 годин на день, 24 години на добу брали. І нікого не викликало це сумніву. Ну, це такий час. Зараз здебільшого виникає купа зауважень. Ну, Юля знає по своїх програмах, які пов'язані з виборами, що в них є стриманість така, дуже обережне ставлення. Я не знаю чому. Тобто це питання, очевидно, треба питати в Зураба Аласані, з ним треба говорити, повертатися. Коли ще було попереднє керівництво НТКУ, коли почали транслювати громадське, тоді навіть вони його почали транслювати з порушенням законодавства, вони не мали права цього робити. Так сталося, що потім вже коли Зураб прийшов, вже купа питань, а як так, як ви, ну, тому що там законодавчо це складно. З нашого боку не було порушення. З нашого боку ні, з боку першого національного, але от брали і все запускали в ефір. А тепер уже, звичайно, що вони там розібралися, що так не можна, і там багато умов, які законодавчо треба обладнати, там логотипи можна чи не. Ну, просто треба все підганяти під певні рамки. Там логотипи, час, все таке. Вони ж мають фінансування з бюджету, і якщо вони показують продукт, який отримують безкоштовно, виходить, що вони забезпечують трансляцію за бюджетні кошти. Оце є зловживання. Вважається зловживанням чомусь. Чому? Ну, це питання до уряду, напевно, не до нас. А зрештою, ви запитали, ну, чому глобальне питання? Тому що, коли з'являється мережа, то ви розумієте, що ви вибудовуєте дійсно мережу громадських мовників, і потім сформувати, от, якщо ви питаєте за традиційне телебачення, сформувати потік постійний, який складається з програмного продукту, вже не важко. Тим більше він охоплює всю Україну фактично. Тобто це зробити можна буде. Питання, в який спосіб достукатися до аудиторії. Ну, у нас не було маркетолога, здається, найближчим часом він з'явиться, і там це теж питання до маркетолога, як це зробити максимально за мінімальні кошти, але з максимальною користю. Тому що для нас немає питання великих мільйонних бюджетів, як це там телекомпанії собі дозволяють брати ліцензії на супутник, на ефірне мовлення.
Просто це величезні витрати. У нас телеканали, вони ж не є прибутковими, вони ж є збиткові. Тобто це з кишені олігарха сплачується така штука. От, а для нас це треба прорахувати. Ми і зараз, воно те, що йде в інтернеті, цей потік, який сформований 24 години на добу мовлення, це для нас уже похідна насправді. Тобто ми не працюємо на ефір, ми працюємо на створення контенту. Дійсно, ми повторюємо деякий продукт і запускаємо 24 години на добу. Це через інтернет можна дивитися, слухати в повному режимі. Це просто на вимогу глядачів насправді зроблено, тому що які сказали, а що це ви вимикаєтеся, а що нам дивитися в цей час? Ну зробіть, що вам важко потік зробити? Ні, нам не важко. Ну, плейлист є, там вночі нікого немає, все з комп'ютера собі йде, люди дивляться повтори. Цінність прямих ефірів у нас в тому, що коли щось відбувається, то редактор одразу повідомляє цю новину в ефір і починають її там далі розгортати, брати коментарі і так далі. Плюс вечірня студія в нас зараз лишилася з ведучим уже гостьових студій. Це важливо для того, щоб люди могли по скайпу дзвонити, ставити питання. І в цьому є лише от користь прямого ефіру. Плюс ми по гарячих слідах фактично беремо тих, хто може прокоментувати. Тому що у людей виникає купа питань, ну скажімо, будь-кого. А що там сталося зараз в Маріуполі? Де ми про це дізнаємося? Або в інформагентствах, або включимо громадське. Тому що решта телеканалів що робить? Вони чекають вечір, щоб зробити випуск новин з певним хронометражем. У нас цього немає. Тобто у нас зараз сидить ведучий, не ведучий, а черговий редактор, група. Як тільки щось відбувається, вони одразу це повідомляють. Якщо ви поставите собі застосунок на телефон, то там буде пуш-ап вам повідомляти ці новини, сипатимуться, ви будете бачити це онлайн. Але ви розумієте, що враховуючи ту ситуацію, яка в країні, весь час говорять, що зайва інформація чи не так надана інформація, можливо, на користь нашим ворогам. Чи ви якось з огляду на те, що можливо щось не варто говорити в ефір, якщо ви його узнали, то чи ви є, ви дивитесь на такі моменти, чи ви все надаєте в ефір? Ні, ми абсолютно все ми не надаємо в ефір. Деякі речі вони дійсно шкодять. І тут це питання до дотримання журналістських стандартів під час військових дій фактично. Чи можете ви абсолютно про все розповідати? Ні, абсолютно про все ми не можемо розповідати. І це серйозне питання до редакторів, які вирішують, що як показувати. Ну, був приклад, скажімо, коли був цей парад ганебний у Донецьку, то ну, наш редактор Сергій Мельничук вирішив це показати без звуку. Але відео показати, тому що це сталося. А звук, тому що це, в принципі, воно не несло в собі моральних нормативів ніяких. Те, що вигукували там наперед. От смакувати деякими речами там ну, не можна. Просто не можна за редакційними настановами, тими самими BBC, які адаптовані. Показувати трупи не можна насправді. Зараз я от дивлюсь в інтернеті дуже багато фотографій, обгрілі тіла, там зруйнована техніка і так далі. Це просто вже переходить усі межі. Звичайно, збільшує кількість переглядів. Ну так, все, ну, але... ми ж не Life News, розумієте, не можемо собі такого дозволити. Але замовчувати деякі речі теж не можна. Ми не можемо сіяти паніку, нам доводиться перевіряти дуже багато інформації, тому що зробити інформаційний вкид дуже легко зараз, абсолютно. Тобто і далі воно поширюється як чума, тому що журналісти ліниві в Україні насправді, в Росії вони розбещені цензурою, тому що їм не треба думати, їм що сказали, те вони поширюють. А в нас розбещені свободою слова, коли не треба, навіть це не свобода слова, це анархія слова тоді виходить, коли не перевіряють інформацію і поширюють. Так не можна що робити. Тож у нас діє копі-пейст. Внутрішня цензура? Ну яка цензура? Ну, ні, у нас цензури бути не може, розумієте, якщо у нас працює цензура, то нас не буде. Ми просто припиняємо своє існування. Це називається професійна робота. І взаємний контроль колег один одному, коли зайве поставили на питання, чи правильно ми зробили, воно ніколи не буває зайвим. Тому що це дискусія, яка всередині колективу, нормального, здорового колективу завжди відбувається. Чи правильно ми це показали? І ще в мене таке питання. Донорські гроші – це основне, що дозволяє вам отримувати штані сьогодні? Чи ще щось? Як реклама? Чи які взагалі? До початку війни то гроші були в основному надходили від громадян України. На сьогоднішній день решта напрямків перекривається донорськими грошима. Певними програмами там, на 9 місяців, на півроку. Абсолютно багато.
абсолютно різні напрямки, їх багато, і це забезпечує фінансову групу. Я не вітаю там донорські кошти особисто, тому що це не та річ, на яку треба орієнтуватися. Вони рано чи пізно закінчуються, у донорів дуже високі вимоги, насправді. Тому зараз ми реєструємо товариство з обмеженою відповідальністю, будемо думати, як себе самозабезпечувати за рахунок ведення вже комерційної діяльності, яка буде дуже делікатною по відношенню до глядача. Тому що у нас не може бути рекламні блоки по 12 хвилин, нас не будуть дивитися, ми не телебачення. Ми не можемо робити жорсткий product placement з брендуванням під якусь торговельну марку, плюс у нас спрацьовує момент, що ми не можемо брати будь-які гроші від рекламодавця, якщо це суперечить нашим цінностям. Тобто у нас буде реклама селективна. Ну, скажімо, до вас сьогодні прийде там Сбербанк Росії, скаже, я хочу рекламу розмістити, ми йому відмовимо, тому що це банк-окупант, наприклад. Або компанія прийде, яка виробляє шкідливі для організму якісь, не знаю, продукти, то ми теж не зможемо, тому що ми в такий спосіб вводимо в оману глядача, а ми не можемо цього робити. Ось такі засадничі речі, просто скажу. У мене питання. Скажіть, будь ласка, що ви бачите по виборам, які завдання журналістики зараз, буквально зараз? Так, і що ви порадили робити регіональним журналістам, нашим авторитарникам? Показав на мене, тому що ми з Андрієм Цвічком кілька років робимо там спільно з Опорою програму перед кожними виборами, і там після виборів, коли мажоритарна система, ми якраз контролюємо мажоритарників, була у нас програма «Дорогі депутати», коли ми приїжджали до них зненацька, і там чи працює приймальня, що ви чи виконуєте. Так, до речі, і були тут, там нижче Ляшка, і все, як дивно застали його, не вважайте за рекламу. Але, ну, коротше, завдання журналіста завжди одне – інформувати. От, інформувати без, ну, розуміючи і бути свідомим того, що не можна там справді в оману вводити, десь там когось більше показати, когось менше. Є хороші приклади, наприклад, в Черкасах на минулих виборах зробили прекрасну програму, де розказували про кандидатів, про їхні програми, можете подивитись. Ну, тобто, висвітлювати діяльність, вказувати на порушення законодавства. Це теж спільно з Опорою вони робили. Вони теж спільно з Опорою робили. Можна і без Опори це робити, подивитися як. Ну, тобто, дуже багато порушень зараз відбувається. І якщо їм постійно вказувати і запитувати, на чого ви порушуєте, а потім після виборів нагадувати, що вони повинні виконувати свої обіцянки. От. Ну, я кажу, завдання журналіста завжди одне. Можна робити якусь окрему програму. Тому що, наприклад, якщо ми загалом кампанію в Україні якось намагаємося про неї розказувати, то на місцях же ж теж є, вам тут зручніше, ви більше знаєте про своїх мажоритарників. От, і вони ж тут у вас, ви знаєте, де там якісь зустрічі з виборцями проводять, поїхати на ту саму зустріч, побачити, що вони роздають людям якісь пакети з чимось. Ну, вам це зручніше. І ви про це більше знаєте, а ми це потім покажемо все. Це треба кухонні розмови про кандидатів, яких ви знаєте, як облуплених, всі там переносити просто в ефір, умовно кажучи, або в телепродукт, або в відеопродукт. І це, ну, набагато простіше і набагато корисніше. Дуже не вистачає нам матеріалів оцих з регіонів, тому що зараз вони переважно працюють в регіонах з людьми. А важко зловити кандидатів там в центрі. І нам, чому ми, зокрема, із Опорою співпрацюємо, в них дуже хороша регіональна мережа людей своїх. Ми майже в кожній області, майже в кожному місті є люди, які готові там, вони знають, ось сьогодні цей кандидат проводить зустріч такими-то там з виборцями в тому-то місті. І він може піти, зняти цю зустріч. А на цих зустрічах зазвичай такий треш, що ми ніколи такого в Києві не. В Києві вони більш-менш обережні. А звідти такі відео, ну, буває, там, коли куди привозили вандама. Це Рудковський привозив вандама десь в якесь місто. Ну, тобто, ми такого не. Нам важко таке зняти, але тут відбувається насправді найцікавіше. Тому завдання журналіста в регіонах саме ловити такі моменти. Вони зараз найактивніше тут будуть працювати. Буде найбільше порушень. Найбільше підкупів, це нікуди не поділося після революції, і воно все буде, і воно вже є. Тому що не думаю, що в регіонах затуркані дебіли, чесно. Та я ж кажу, що тут треба боротися з провінційністю. Та? Тут люди всюди однакові насправді. От, я просто зроблю ремарку таку невелику. Там багато говорили, услышать Донбас, там, так далі. Ну, поїхав я в Маріуполь, ну, поїхав я в Донецьку область. Нічого нового, нічого особливого там не побачив. Тобто люди хочуть того самого, що в Чернігові, в Полтаві, в Луцьку, в Одесі. Немає різниці абсолютно.
Тобто це той міф, яким фактично нами маніпулювали. Розумієте, люди однакові, там навіть цікаво було, що коли реакція про громадське, ми приїжджаємо на заправку, і там стоїть заправщик, молодий хлопець, який здавалося, яке йому громадське, і він так вставляє пістолет бак, каже, о, громадське приїхало. І ти так розумієш, що люди живуть так само, і тут треба думати, як згадувати про власну гідність. У нас таке враження, що всі хочуть гречки. Чим більше, тим краще. Я от з Полтави, там є мама, і мер, він гречкою засіяв місто, але це йому мало допомагає зараз. Сільські округи. Сільські. Тобто, в село треба стукати. Ви думаєте, люди не говорять і в селі? Вони, в принципі, в село їдеш, і ти чуєш притомні розмови, і притомне те, що люди говорять. Вони ж знають ціну цьому всьому, вони прекрасно розуміють, і вони ще кріпким словом все це так от прибувають. І, до речі, самі кандидати і самі депутати, вони дуже гостро на це реагують. Ми коли почали їздити по регіонах і вже роботу мажоритарників знімати, а від виборів до виборів, тому що зараз набагато позачергових, не так далеко. І через якийсь час ми їхали не попереджаючи. Тобто ми собі там з Андрієм вирішили і з режисером нашим, куди ми їдемо. В п'ятницю, а в неділю поїхали. Без попереджень ми їдемо і йдемо зразу в приймальню, чи вона є, чи і ось з людьми спілкуємося. Так от через кілька місяців програми нам почали дзвонити якісь чиїсь помічники і казати, а ви не хочете до нас приїхати наступного разу? І таких дзвінків насправді було багато, і ми зрозуміли, що їх це трохи зачіпає, що вони хочуть підготуватись, тому що до багатьох приїжджаєш, там ні приймальні немає, нічого абсолютно. Був перед виборами, засівав, а потім поїхав і ніколи більше в цей регіон не з'являвся. А дещо просить вас повідомити заздалегідь, що ви приїдете. Ну це ж так і кажуть, що ви скажіть, коли ви до нас збираєтесь, або приїдьте до нас, наприклад, тоді-то. І з хлібом сіллю вам зустрінемо. Таких дуже багато було. Вони дивляться і вони це все знають. І від регіонів хочеться саме ви тут ближче, і вам швидше, зручніше, ви краще це зробите. Якщо вистачає ресурсів і сил, робіть щось, ми будемо показувати все по громадському. Ні, так воно всюди буде, тому що ми реально жили в країні, яка є ізольована чимось одна, кожен регіон один від одного, люди ж не говорять поміж собою в ефірі. Mm-hmm. Тобто там раз на тиждень у Шустера розбирають аудиторію ніби, і там як мавпи сидять, ці кнопки тиснуть. Їх навіть не питають ні про що тих людей. Вони там для меблів, те, що називається. А ми питаємо людей. Тобто ці діалоги ми хочемо зробити, коли ця мережа у нас спиниться вже на ноги, то хочемо робити фактично в щоденному режимі перекличку все, що відбувається, навіть якщо нічого не відбувається. Нехай ми включимо Чернігів, скажемо, що у вас? У нас нічого, окей, у вас нічого. Хоча я не думаю, що так буде. У нас такий порядок денний в державі за 23 роки складений, що нам працювати, я перепрошую працювати. Що кажуть, що ви будете показувати, війна скінчиться. Ви думаєте, нема що показувати? Є. Реально є, що показувати. Найперше, що мене найбільше турбує, погані дороги. В Україні неможливо пересуватися. Тобто пару автобанів є і все. Ми ж не Угорщина, що ми це можемо дозволити. Ми великі дуже. А чому дороги погані? Тому що крадуть. Чому крадуть? Хто краде? А де гроші? І тут можна будь-яку тему розвивати, розумієте? У нас більше військових фахівців на сьогоднішній день, те, що в студію приходять волонтери або там громадські активісти, які забезпечують військо необхідним, ніж чиновники з Міністерства оборони, які надувають щоки і нічого не говорять. А мені лекцію прочитали активісти, які купили там GPS для пілотів. Для чого? Вони пояснили нормально, зрозуміло, і вони фахівці військової справи. А приходять там, Кабаненко приходить, нічого не говорить. Я не можу, і все. От така ситуація. Може, ще торкалися сьогодні питання класичних медіа, це треба розглядати як класичний транспорт донесення, який там доступний домогосподаркам, пенсіонерам там, і так далі. То може одна з задач громадського це ліцензування зробити нормальним, щоб контент оцей, який нормально виробляється в Україні, він просто мав доступ до класичного транспорту донесення. Я розумію, так. Ми зараз пропрацьовуємо питання отримання ліцензії на кабельне мовлення, принаймні. І в мене просто питання величезне, чи це несе за собою якісь фінансові витрати, чи не несе. Тому що за великим рахунком тут питання навіть не юридичне, а тут доброї волі мовника.
Ну, ніхто не знає, але ми сьогодні маємо, окрім того, що ми на YouTube ведемо мовлення, і там можна дивитися кількість переглядів. Я маю на увазі... 57 каналів ми роздаємо по всій Україні. Романе, маю на увазі той момент, що, наприклад, в тих самих Штатах першочергову ліцензію на ту БФМ-станцію студентську чи на громадській отримали, ну, саме ФМ-станція студентська. А у нас так не є. Нас отримує олігарх. Так оцю ситуацію треба міняти. А як її поміняти? Я ж на Національній Раді. Просто я вам кажу, що ми 157 сигналів роздаємо з сервера, ну, тобто 157 потоків по Україні. Це і кабельні оператори, і провайдери, IPTV, і OTT-послуга. І потім ще там є оце Диван ТВ, Мегого і так далі, так далі, так далі. Тобто аудиторія досить широка. Це зараз питання до маркетолога порахувати її всю. Деякі кабельні оператори беруть нас, не запитуючи, чи є в нас ліцензія. Це добра воля оператора, кабельника. Тому що воля кабель, коли ми звернулися, сказала, у вас є ліцензія на кабель? Немає. Ну, не можемо. Насправді все це вирішується набагато простіше, доброю волею кабельного мовника. І нам так і відповіли в Нацраді, що в першу чергу звертайтеся до кабельного оператора. І далі вирішуйте. Тому що ми можемо дати потік, це не проблема. Він є, він сформований, беріть. Ну, простий приклад, хлопці з Чернігівського громадського запитують на блокпосту військовослужбовця, що слухаєте, радіо ДНР. Воно ж ліцензію не запитує, коли транслює, так? А тут ну, так в Чернігові 15 радіостанцій. Вони ж використовують ліцензію, та яка є, тобто і частоти ті, які ну, вони купували. Ну, нам що, теж захопити частоту якусь? Ну, так от я ж про це і питаю, це риторично. Розумієте, для того, щоб... Поглядна перспектива змінити ситуацію в Україні. Хотілося. Ну, от, в принципі, коли було питання про інституалізацію суспільного мовлення, ну, коли Рада ухвалювала закон, у мене було купа застережень, тому що закон абсолютно досконалий. Він не дає вам інструментарію, як воно буде обезпечено від впливу Кабінету міністрів, Ради, Президента і олігархів. Ну, нема там відповіді в законі. І тому я казав, що такий закон ухвалювати не можна. Що, в принципі, все, що треба зробити з державним пробачем, його зруйнувати і потім опрацьовувати, як будете створювати на порожньому місці. Сказали, та ні, ну, ліпше такий закон, ніж ніякий. Ну, окей, ухвалили. Далі будемо дивитися, як. Знаєте, южики мучились, кололись на кактус лізти. От і все. Тобто немає засадничих речей, вони не вирішені. Те саме стосується Нацради з питань телебачення радіомовлення. Все це, як воно відбувалося, ну, подивимося, може ми зберемо всіх наші всі локальні ініціативи, підемо в Нацраду, скажемо, а що ви з цим робитимете? Це громадські мовники, реально громадські. Так, вони, нам головне питання, рік тому ставили, а хто вас уповноважив? Я вам кажу, а хто нас має уповноважити? Ну, як? Суспільний мовник, це ж Верховна Рада має проголосувати. Тобто за нас має голосувати Верховна Рада. Це все одно, що діставати там звання заслуженого журналіста з рук президента. Хто такий президент, що він визначає, що я заслужений або не заслужений? Це я його на роботу найняв. Він потім мені дає, ну, якось ненормально. І те саме стосується зараз, ну, громадські мовники, вони будуть з'являтися. Найцікавіше, от подивіться на географію, вони з'явилися в цьому пасмі, фактично, ну, на Західній Україні тільки Луцьк. Все. Там чомусь потреби немає. У Львові що... ми шукаємо, а... Ну, у Львові у нас є кореспондент, але такої локальної ініціативи немає, тому що у них інша культура медіа взагалі існувала і існує. У них ті медіа, які є, вони частково виконують роль суспільного мовника. Так само, як і комерційні канали в Україні, які б вони там не були залежні від олігархів, дуже часто виконують роль суспільного мовника. Розумієте, ну, от вони роблять такий продукт, який для них не є комерційно привабливим, але він іміджево працює власне в інтересах суспільства, але не в цілому. От. Тому це питання, ну, підемо, значить, на Нацраду, познайомимося з ними, з усіма, спитаємо, а як же ж, щоб сприяли, та, як взяти ліцензію так, щоб гроші, бо ми ж не прибуткові, звідки в нас гроші на ліцензію. Знаєте, скільки ліцензія коштує? На там ефірне мовлення, на супутникове? Ну, по радіо нам ці цифри... Відомі ще з тих часів. Ну, наприклад, от, є цифри такі от, підтверджені по Черкасах, щоб FM-частоту взяти, це роки 4 назад було 150 тисяч доларів. Абсолютно точно. Доларів? Доларів. Ні, ну це в гривнях. 130 тисяч гривень це на супутникову. Ну нам в доларах озвучили, поніжено 50. Але там, якщо прораховувати все, то ну, а з прорахування... Ну, ні, мається на увазі, щоб занести. Треба. А, ще й з так, звичайно, це ж. Ні, є офіційні просто розрахунки, вони теж не маленькі. А офіційні це само собою. З грошима, з хабарями, це будь-хто, будь-який це дурак може взяти. Так я, так я ж кажу, що от цю систему треба ламати. Просто. Тому що
бажання створити, наприклад, там громадське радіо в Чернігові, от на FM, закінчується тільки бажанням. Все. Що далі з цим бажанням робити? Ніхто не знає. Ну, у нас же питання ефірне, якби нас сказали, окей, ви є громадська ініціатива, ви виходите в цифровому пакеті Т2, от вам частота. Так. Якби так відбувалося, так не відбувається. Кажуть, заплатіть гроші за прорахування, вже тим більше їх роздерибанили ці всі частоти Т2. І якщо вони будуть оголошувати конкурс, то це все передліцензування фактично, бо там нагребли, як кожен, як дурний мило наївся, розумієте, всі ці канали олігархів. От. І плюс до всього, у нас нема коштів за сплачувати за розповсюдження сигналу, за передавачі. І в цьому от лише питання, власне, для Національної телекомпанії України і для нас. Тому що гроші, які заходять в Національну телекомпанію України, 70% – це гроші на покриття технічне мовлення. Лишається 30% на їхнє існування, вони голі боси без картузів. У нас абсурдна ситуація, коли, ну, я скажу, 15 частот на FM, наприклад, от. З нею, я розумію, про що говорити. Немає навіть державної телерадіокомпанії обласної, але є ймовірність, що частоту дадуть, але в обласної телерадіокомпанії немає грошей, щоб купити передавач. Ну. Ви розумієте, що олігархи тоді скажуть, а ми тут, наші ми так супервитратні, наші ми стільки грошей викидаємо в медіа. Якщо тут громадські ініціативи почнуть мовити, ну вони реально конкуренцію складуть. По змісту, не по формі, от так красиво. Ну ясно, що річ не будемо виготовляти там X-Factor або Україна має талант. Ми не на це заточені. Але по змісту, по актуальності вони програють. Так, да, відбувається так, що за змістом слухають хіба що водій маршрута там фоном так. Ну на сьогоднішній день. Якщо 3G є, то ви можете слухати громадські. Ну то ясно, радіо. Але я ж кажу, пенсіонери домогосподарки, вони ж. Ще ні, продовження теми, справа в тому, що воно відход від шаблонів таких, воно дає багато можливостей, в принципі, по праці і впливу своєму. Але що ми теж стикаємось, вже вийшли на рівень і сумісної праці такі, і взаємодії тісної. Але ж у цій непрописаній чіткості. Я не знаю, може у вас якісь є вже механізми якісь, ну як можна працювати як громадська організація, це одне, наприклад, закрити військові частини, або обмежитися лише то, що до вас приходять, наприклад, гості, да? Це за власною ініціативою. Ну, в принципі, як у вас працюють. Як ми можемо прописати людину, яка буде працювати в телевідео, да? В прикордонній зоні, без дозволу. Або ми пишемо дозволи. Ми беремо це дозволи. Як ЗМІ? Як ЗМІ? Я зрозуміла. Ні. Нас ніхто не питає, ЗМІ чи ми не ЗМІ. Я так казала. Ну, в нас в статуті написано, що діяльність громадської організації це інформаційна, як то мене знайти. Ну, акредитація ми отримаємо, коротше. І в Раду, і в Кабмін, і в адміністрації президента. Тобто з цим проблем не виникає. Жодного разу ніколи ніхто не запитав, я вам кажу, магія основи телебачення. Тобто є посвідчення, на ньому стоїть початок громадської організації, написано журналістом, ніколи ні в кого не виникало питань. Жодного разу. Хоча формально вони можуть. Так, бо інтернет-ЗМІ не рахується. Напевно, до цього не. Зрозуміло. Ні, ну так купа є інтернет-ЗМІ, там Українська правда чи саме, вона ж є. Так, так. Так, у нас просто технічні моменти деякі можуть виникнути. Я просто і звідти, да, і в цьому регіоні, і як по АТО працювало, щоб не було нюансів таких. Розумієте, у нас таких, законі, по закону. Так? Ну, тобто, якщо член профспілки вступить в профспілку, отримає посвідчення профспілкове, його достатньо. Що це журналіст. Кваліфікований, тобто так. Є така ще система, розумієте? У мене таке посвідчення так. Профспілкове є, там написано преса, міжнародна. Ну, фрилансер, як завгодно він може працювати, як завгодно. Тому що, якщо, ну, розумієте, чому ми там не реєструвалися як засіб масової інформації? Тому що, коли був президентом Янукович, розумієте, що це за собою тягне, що? Ну, тобто вас накривають дуже швидко. Ну, у нас поки що не виникало таких проблем, але я так на майбутнє думаю, якщо ви будете заважати декому це більше, воно може вони почнуть на. Навіть на часів Януковича, там Української правди, я не пам'ятаю взагалі всіх інтернет-видань, жодного разу ми такого не виникали. Ніколи ніхто. Ні, формально така можливість є.
формально мають право відмовити в акредитації, сказати, нас, а покажіть свідоцтво, що ви зареєстровані. Принаймні на регіональному рівні у нас такі проблеми вирішуються. Я ж вам кажу, на загальноукраїнському навіть це не виникає питання. Ну, тобто, будуть виникати, це, будемо вирішувати. Ну, так, да, це більше питання до того, що ви казали, Рома, це, що кожен може зробити там десь. Воно вже, розумієте, навіть якийсь військовий там в своєму там посередку зробити матеріал той же саме, як його викладати. Це вже теж. Хоча інтернет, слава Богу, у нас поки що доступний. Таким законом він ніяк не регламентований, інтернет. Тому, та, слава Богу. Тому поки що, так, да, це все знання нам допомагає вирішувати багато проблем. Дякую дуже. Ще запитання, шановні друзі. Та нема, вже все розказали. Якщо запитань нема, то я запрошую до чая лікарні. Таня, ще один момент. А, ще один момент, так. Будь ласка. У нас для наших друзів громадського є один маленький подарунок. Думали, що можна подарувати найсильніше. І вирішили подарувати прапор України. Ні, насправді це класно, тому що у нас свого прапора немає. А це який висить в коридорі? Це ж передали Мустафі Джемілєву люди. Той, що висить в коридорі, це Джемілєва прапор, насправді, це не наш. У нас тільки Литви, Ізраїлю є і кримсько-татарський. А от українського не було, тепер буде. Ну, ми маємо надію, що ще хлопці Кримацька нам пару футболок подарують. Ти хочеш подарувати? Ладно, щиро дякую, давайте до неформальної. Так, дівчата, шановні друзі, я хочу проанонсувати наступний захід у третій годині чесно. У нас прийде. О, а що ж вони не сказали, ми будемо машину вбити. Чесно, в одній місці.